РНТ новини підсумовують події вівторка, 21 липня. В студії Андрій Фок. Вітаю. Наробили багато шуму. Львів'ян насторожила новина про те, що мешканців цілого будинку на Сихові тримають заручниками. Як виявилось, все не так страшно, як малювали. Правоохоронці штурмували квартиру та звільнили жінку-в'єтнамку. До операції звільнення залучили МНС, міліцію та прикордонників. Душа завмерла. У спальному районі на Сихові серед білого дня тримають полонених, евакуйовують мешканців та проводять спецоперацію. За попередньою інформацією, у заручниках тримають цілу дев'ятиповерхівку. Пізніше ж виявляється лише одну жінку. У полоні 22-річну дівчину, нелегалку з В'єтнама, тримав у заручниках 36-річний громадянин Вірменії, вимагаючи викуп. Під оперативними підрозділами було здобуто інформацію про знаходження в даному помешканні на 7-му поверсі нашої громадянки В'єтнаму, яку утримує незаконно і причому вимагає гроші за її звільнення громадянин Вірменської республіки. Державною прикордонною службою було вжито заходів постановлення даної адреси і спільно з представниками інших правоохоронних органів дану особу було затримано і зараз вона доставлена в Сихівський райвідділ для дання показів. Поламаний телефон про кількість зловмисників та їхню національність. Мешканці будинку та ті, що живуть неподалік, розгублені. Інформація у всіх різна. У будинку підійде, я нічого не... Якісь корейці, бо ми бачили, кажуть, що живуть на квартирі. А що там вони ті корейці? Кажуть, що знімав квартиру. Якась корейка, там, як... дівчинка з ними виходила. А то в цьому будинку, так? З тамтої сторони, 7-й поверх. І приїхали два спецназу і одного мужика вивели тільки. Наручник. Він займається чим-то, ніхто не знає, чотирьох-трьох кімнат купили. Її. Чи то він власник, бо каже, що він знімав квартиру, що то квартирант. Що тут хлопці розказували, хлопці, що він залож... Тут діти тут все знають, вони бачили. Кажуть, що він заручники кого-то взяв, що він вимагав якісь там дуже великі гроші. Сусіди знали, що квартиру знімають, проте нічого підозрілого не чули та не бачили. Я не знаю. А ви що чули? Нічого не чули взагалі. А там хто жив взагалі? Що це за люди? Я не знаю, що це за люди. Ну, але він такий постійний сусід ваш? Ні, то хтось знімав квартиру тут. А тут якісь інших національностей люди жили чи як? Ну, по-моєму, так. Я бачила, в принципі, армянінів, ну, їздили в ліфті, але так, в принципі, я не знаю, не чула, не бачила. Для проведення спецоперації довелося евакуювати мешканців одного під'їзду, щоб не наражати їх на небезпеку. Операція тривала біля 10 хвилин, проте до неї довелося готуватися правоохоронцям протягом 10 днів. Потрапили до квартири через вікно. Там і був захоплений чоловік, якого потім вивели з під'їзду та відвезли до Сихівського райвідділу для з'ясування обставин. В квартирі, по попередній інформації, в квартирі знаходились три мужчини, я говорю, іноземці і іноземка жінка. Станом, коли проводиться спецоперація, в квартирі виявлено тільки один мужчина, іноземець і іноземка жінка. Два інших мужчини ранком покинули дану адресу і скрились поки. Її утримували з її рідним братом, тому що брата вони за винагороду відпустили, тобто за 2000 доларів, а жінку ще вимагали 10 тисяч доларів і утримували. І брат чітко вказав цим же прикордонникам, де вони ж приїхали з Ужгорода до нас, і вказав на адресу, де утримують цю його рідну сестру. В квартирі провели обшук. Наразі порушено кримінальне впровадження за незаконне позбавлення волі або викрадення людини. А це як мінімум 3 роки за ґратами. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, НТА новини. Погорів на великому хабарі спіймали чиновника СБУ. Військова прокуратура затримала старшого слідчого з особливо важливих справ – слідчого відділу управління Служби безпеки. Підполковник юстиції вимагав 300 тисяч гривень хабаря від свідка по кримінальній справі за сприяння у її закритті. Хабар виявили у власному автомобілі чиновника. Офіцера затримали. Зараз вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Обережно електрика на Добротвірській тепловій електростанції. Троє електрослюсарів потерпіли від ураження струмом. Внаслідок нещасного випадку працівники ТЕС отримали опіки різного ступеня важкості. Подія трапилась, коли робітники проводили профілактичні роботи. Відразу після інциденту постраждалі були госпіталізовані до Кам'янка-Бузької районної лікарні. А згодом, після надання першої медичної допомоги, їх доправили до 8-ї міської клінічної лікарні Львова.
Львів у воді. За день у місті декілька разів непередбачено ламаються водопровідні системи. На вулиці Мельника з-під багатоповерхівки прорвало водопровід, а на площі Митній б'ють фонтани у висоту. Від цього потерпають мешканці навколишніх будинків, що в результаті залишились без води. Ще зранку на площі Митні після вихідних днів планували продовжити роботи у звичному графіку. На сьогодні план дії – міняємо 200-ту трубу, переключаємо, ну, викидаємо пластмасову і міняємо на чугунку, викидаємо і міняємо на пластмасу. Та недосконала проглядність працівників Львівводоканалу спричинила чималий переляк та ажіотаж серед перехожих львів'ян. В процесі підготовки заміни однієї труби на іншу під тиском води утворились справжні фонтани, які залили не лише яму з водопровідними мережами, а й вулицю Винниченка. Ми йшли з боку обласної адміністрації, побачили, що піднявся високий фонтан води так над трамваями, над машинами. Очевидно, зрозуміли, що тут якась аварія, тому що знаємо, що проводяться ремонтні роботи. Підійшли подивитися і бачу, що дотепер, очевидно, майстри не можуть зорієнтуватися, що відбувається, бо вода прибуває і прибуває. Пані Віра каже, що ситуацію можна було передбачити, тим самим не створювати і собі, і комусь незручностей. Бо, очевидно, при проведенні ремонтних робіт воду на магістралі мали би перекрити, щоб не сталося такого. Але в результаті постраждають, очевидно, львів'яни, бо буде надовго паралізоване водопостачання в районі. І, звичайно, майстри, які це роблять, бо їм додалося роботи. Та на цьому водні пригоди не припинились. Вулиця Мельника 6А теж сьогодні потерпала від заливів. В результаті мешканці одного із будинків залишились без водопостачання. А дитячий майданчик, який повністю вкрила вода, без малечі. Як це сталося і наскільки часу затягнуться роботи, працівники Львівводоканалу не брались називати. Як бачите, на вулиці стався прорив, з будинку витік води, з труби. Ми заперекрили там біля дороги воду. Не знаємо, скільки часу, десь може годину-дві, чим поскоріше залатаємо. Ну це невідомо, скільки то часу воно піде, поки робота не зробиться. Мешканці навколишнього району нікого не звинувачують, хоча кажуть, що такі ситуації трапляють занадто часто. Ну, також недавно досить так було, там нехай буде з півроку, там Антоновича біля Інтерсона також прорвало. Ну, тобто, зачасто, тобто, то треба дивитися на саму систему водопостачання, каналізацію, і мені здається, треба то оновити ці труби, тому що то буде цілий час такі аварії, такі ситуації, то витік води, відповідно, то теж коштує. Перехожі саркастично сміються і кажуть, що у Львові вода задарма. Проте пізніше стає вже не так весело, коли приходиться платити за комунальні послуги. Марія Терендій, Віктор Сембратович, Іван Мазоренко, НТА Новини. Пийте каву обережно. На Львівщині виявили одразу 4 підпільні цехи виготовлення запашного напою. Під час обшуків міліціянти вилучили 9 автоматизованих ліній для помолу, фасування та запаковування упаковок з кавою. Знайшли і немало готівки, яку горе-кавовари вже встигли заробити. За день на таких псевдопідприємствах могли виробити до 1000 пачок фальсифікату. Пізніше, під виглядом відомих брендів, злочинна група продавала продукцію одній із торгових мереж Західного регіону. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження, а горе бізнесменам загрожує штраф у розмірі від 100 до 250 тисяч гривень. Вибухи, розтяжки, напади на міліцію і заручники у Львові. Сплановані теракти чи спроба залякати галичан. Поки шукають винних в інцидентах, ми намагаємось зрозуміти, кому вони вигідні і хто хоче дестабілізувати ситуацію в країні. Для чого Путіну теракти у Львові? Далі у сюжеті. Час, коли на Закарпатті лунають перші постріли, Росія вже встигає заявити, що в Україні відкрився другий фронт. Першими картинку Закарпаття показують, власне, російські ЗМІ. Співпадіння? Не думаю. Потім вибухи у Львові, напад на міліцію, людей в балаклавах і купа повідомлень про замінування, розтяжки та підозрілі предмети. Що ж відбувається? Якщо ви пам'ятаєте, свого часу для того, щоб консолідувати суспільство в Росії, підривалися будинки в Ростові, Волгограді. Північний Кавказ дуже активно вибухав. Це призвело до того, що було посилено функцію силових органів і в даному випадку ФСБ в Росії з подальшими наслідками, які ми спостерігаємо тепер на території України. Гадаю, на цім подібність
даного сценарію закінчується, а відповідно і прив'язка до російського сліду. Поясню чому. Насправді, якби важливо завжди задавати питання, кому це вигідно. Після Мукачівського синдрому складається враження, що всі інциденти, як у Львові, так і стрілянина у Верхньому Синьовидному, між собою таки пов'язані. І тінь, подобається це чи ні, падає на збройні формування. Якщо ж львівські інциденти – справа рук російських диверсантів, тоді й не дивно, адже саме це і є родзинкою російських ЗМІ. Що ж до глобальніших речей, то виникає просте запитання – для чого Путіну лякати галичан дрібними диверсіями і компрометувати військові формування? Це стратегічна мета, тобто не випадково Львів, не випадково в останній зараз час. По-перше, Україна готується до виборів, до місцевих виборів. Це теж дуже важливо. По-друге, потрібно показати, що Львів не такий уже фортпост надійності. По-третє, Львівщина якби була ініціатором тих змін в Україні. Так? Тобто перші студенти поїхали до Києва на Майдан. І показати зараз, що Львів не такий безпечний і не такий демократичний в очах народу. Так? Про те, що тут не можна гарантувати безпеку індивідуально мешканцями. Вражає також і недієздатність силових структур, які, як правило, показують свою наявність лише після того, як щось таке вже сталося. Чи готовий Львів до чергових неприємностей і можливих терактів, покаже, мабуть, тільки час. Андрій Фокта, Іван Мазаренко, НТА новини. І в продовження теми спілкуємось із головою громадської ради при обласному управлінні міліції Рустамом Курбановим. Вітаю, пане Рустаме, в нашій студії. Отже, маємо такі випадки. Так, там розтяжки, там гранати, там вибухи. Як ви думаєте, кому це вигідно, перш за все? Гадаю, що можна багато версій висувати, і за нас це мало би зробити слідство. Я би радше говорив про наслідки, які будуть від того, що відбулося у Львові. І чому передавали події коротко в Закарпатті. Ми дістанемо те, чого завжди в таких випадках одержує той, хто закладає таку роду гранати. Ми рано чи пізно дістанемо паніку і те, що називається терором в місті Львові. Головний же ефект від того, що відбувається, це населення перестає бути впевненим у тому, що його дійсно захищено, що правоохоронні органи ефективно діють. Разом з тим, як голова громадської ради при МВС Львівському обласному, можу сказати, що мені доводиться спостерігати, наприклад, ще за процесом підготовки патрульно-постової служби, яка стала на ноги у Києві, повинна стати на ноги в Одесі, Львові, Харкові, а далі повсюдно по всій Україні. Наскільки я розумію, не дуже палають бажанням теперішні міліціонери побачити на вулицях нову поліцію. І в кінцевому підсумку, на сьогоднішній день об'єктивна ситуація після цих вибухів, де постраждало двоє міліціонерів. Минулого місяця був виданий наказ про розпуск спецбатальйону міліції колишнього «Беркута». Логічно було б з боку міліції поставити запитання. І що тепер, громадяни, ви збираєтеся робити за відсутності спецпідрозділу, при тому реформуванні? Чим воно для вас закінчиться, якщо ви бачите, наскільки складною є обстановка і вістрі атаки, скеровані проти правоохоронців? Почасти це дійсно так і є. Але з іншого боку, якщо, не дай Бог, з'ясується в кінцевому підсумку, що є прив'язка до колишніх працівників правоохоронних органів або тих, хто пробує зловити собі рибку в каламутній водичці, я думаю, що це буде працювати лише проти міліції і аж ніяк не зупинить процес реформ. Що стосується міста, то я б сказав наступне. Це місто під назвою Львів повинно забути про гасло, що це місто відкрите для світу в цілях безпеки. Це не відповідь на ваше запитання, кому це вигідно. Це відповідь на запитання, кому це не вигідно. Постраждає рано чи пізно туристичний бізнес. Це зрозуміло. Люди не їздять в ті місця відпочивати або в туристичні поїздки, де небезпечно. У Львові стає небезпечно. Це факт. Але Львів достатньо сильне місто для того, щоб себе захистити і продовжити нормально жити. Якщо Львів вживе заходів на свій захист. А саме, я би казав, що потрібно переходити до процесу реєстрації приїжджих, активної перевірки автомобілів з номерами, які не відповідають регіонові нашому. Я би казав, що потрібно активізувати, що і здійснюється міліцією, треба віддати належне.
роботу системи «Лоцман». Це пілотна система відеонагляду за містом, в результаті якого в оперативному режимі можна бачити, що відбувається в тій чи іншій ділянці міста, в тому чи іншому районі. Я би казав, що необхідно працювати з об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків із забудівельниками для того, щоб поставити відразу при здачі будинків в експлуатацію, враховуючи, що вибухи відбулися в спальних районах, системи відеонагляду. І змусити це включити в перелік домобудівельних норм при здачі будинків. Таким чином підвищується на період і в подальшому рівень безпеки пересічних громадян. Я би казав, що слід звернутися до компаній, які займаються вивозом сміття. З якої причини? Вони постійно перебувають на маршруті і не привертають до себе уваги. Поставлені відеореєстратори в цих машинах. І, як ми знаємо, випадок стосувався того, що сміття знаходилось в непотрібному для цього місці, адже саме так підірвалися двоє міліціонерів, по необережності сприйнявши картонну упаковку з-під соку просто за сміття, а виявилося, що там була розтяжка. Тому в сміттєві компанії могли би бути дуже помічними і малопомітними в хорошому сенсі, якщо б вони за допомогою своїх працівників та відеореєстраторів на машинах могли фіксувати підозріливе переміщення сміття, навіть дуже маленького або його незвичне місце знаходження. І можна іншу низку заходів вжити. І, в принципі, гадаю, що на сьогоднішній день правоохоронні органи цим займаються. Що стосується версії, повертаючись до вашого запитання, кому це вигідно, дестабілізація в регіоні буде відбуватися. Львів, на жаль, попри поширену думку про те, що це є глибоко тилове місто, таким не є. В цьому собі слід прозвітувати. Особливо, якщо врахувати перспективу перенесення сюди і активізації частини військово-промислового комплексу України, а це декілька військових заводів, які в нас ніколи не закривались і далі працюють на фронт. Це потенційно нові військові заводи, а відповідно, як і робочі місця, так і забезпечення фронту. Це серйозна тилова база волонтерів на сьогоднішній день. Львів має потенціал для того, щоб укріпити схід України і допомагати поверненню Криму. Ясна річ, що якщо Львів як тилова база внаслідок таких дій, або, не дай Бог, їх продовження, буде підданий сумніву як форпост тилу, ми будемо мати дуже серйозні проблеми. Добре, дякую вам за розмову. Нагадаю, глядачами спілкувалися з Рустамом Курбановим, він є головою громадської ради при обласному управлінні міліції. Повертаємось до новин. Чи є архіви і чи потрібно їх обмінювати? Серед львівських науковців уже кілька тижнів не вщухають дискусії щодо архіву Осолінських, який зберігається у бібліотеці Стефаника. Адже нещодавно українсько-польська міжурядова комісія рекомендувала обміняти цей архів на документи товариства Шевченка, які зараз перебувають у сусідній країні. Одразу після появи такого листа науковці забили на сполох, мовляв, така пропозиція переходить усі межі, а бібліотеки можуть забрати частину її історії. Більше на цю тему у сюжеті. Обмін архівами між Україною та Польщею, про який домовилися міністерські представники двох країн, уже майже місяць не дає спокою львівським науковцям. Адже, як написано в протоколі, комісія рекомендує обміняти архів Осолінських у Львові на документи наукового товариства Шевченка, які зберігаються у Польщі. Річ, яка виглядає дуже загрозливо, те, що питання того, що зберігається у Львові, як зберігається у Львові, куди його передавати, вирішують не у Львові, а вирішують в Києві. І часто вирішують з грубими помилками і нерозумінням ситуації. Як переконує дослідник та історик Віталій Ляска, такий можливий обмін нерівнозначний, бо Польща мала би повернути архів НТШ без обміну, який вивезли зі Львова незаконно. Архів НТШ під цю норму підпадає, це без питань. В 45-му році його вивезли з цієї скрині, далі він усів в Вроцлаві, Варшаві і в Кракові частково. Бібліотека Осолінських, так, ми можемо говорити про повернення лише того, що вивезли зі Львова до Польщі. Але аж ніяк не про повернення чи переміщення чогось того, що витворилося властиво у Львові і в реаліях Львова 19-20 століття. Про те, що бібліотека Стефаника може позбутися частини своїх архівів, самі книгозбірні знають, однак цьому великого значення не надають. Кажуть, архів Осолінських зараз у них та й віддавати його Польщі поки не збираються, бо він є частиною самої бібліотеки.
Що вже щось має відбуватися, що буде щось матеріалізовано вже сьогодні, чи завтра, чи післязавтра. Про це як сказати, дочасно, і про це мова може не йти. Цей архів є частиною, якби сказати, нашої основи, нашої. То це до дискусії. Це знову ж таки треба ретельно вивчати. І я думаю, що ця дискусія якраз і стане таким каталізатором, що ми разом із польською стороною, разом із нашими науковцями будемо це глибше вивчати і колись прийдемо до висновку. Наукові ж співробітники уже не перший рік працюють над архівами Осолінських, та й значна частина вже переведена в електронний вигляд, до якого доступ має і польська сторона. Для нашої бібліотеки не важливо, чи це є документи так звані україніки, полоніки, іудаїки, вірменські рукописи. Ми всі зберігаємо в належних умовах. Архів Осолінських було засновано у Відні Юзефом Осолінським на початку 19 століття, а вже згодом приватну колекцію польського шляхтича перевезли до Львова, як і просив вчений у заповіті. І вже тут вона стала однією з основ для створення бібліотеки Стефаника. В продовження теми дивимось інтерв'ю з кандидатом історичних наук Віталієм Ляскою. Перша проблема те, що те, що нам передавати з Львова до Польщі, так чи навпаки, воно вирішується насправді не у Львові, чи не в тих наукових чи музейних закладах, які мають щось повертати, а вирішується в Києві. Друга річ те, що ці обміни, вони насправді нагадують такі підкилимні торги. Коли щось на щось обмінюється без деталізації, щось підписується, а вже потім постфактум вирішується питання, що і як. Властиво, найбільш така показова ситуація сталася 15-18 червня в Ольштині, де відбувалося засідання міжурядової українсько-польської комісії у справі повернення та охорони тих культурних цінностей, які були або незаконно переміщені, або втрачені в часі Другої світової війни. І, властиво, її наслідком став такий меморандум, у якому було запропоновано до кінця 2016 року передати архів бібліотеки Осолінських до властиво Польщі. Крім того, в цьому меморандумі було ще декілька таких актів про передачі. І після того громадськість збурилася насправді. Чому збурилась? Бо знову ж таки це відбулося поза її спинами і не було чітко прописано, що і як передавати. От я можу навести один приклад, такий дуже показовий, який дуже ілюстративний, про повернення картини царі Шуйських перед Сейзмундом III. Це, власне, картина зі збірки історичного музею. Два роки тому історичний музей віддав її в такому жалюгідному стані на реставрацію. Ця реставрація відбулася. Вдяку за це українці дали згоду цю картину експонувати 5 років в Польщі. Але зараз в цьому меморандумі йдеться про те, що цю картину, яку 2 роки тому до Польщі передали на тимчасове експонування, планують обміняти на 2 дзвони села Лютовицька біля Перемишля. Більш розлоге інтерв'ю на цю тему дивіться в програмі «В об'єктиві» з Андрієм Скопом відразу по завершенні новин. Американські офіцери розповіли, як вони готуються до міжнародних навчань Rapid Training, які вчора стартували на Яворівському полігоні. Своїм військовим досвідом поділився командир взводу та другий лейтенант Збройних сил США Джозеф Фрешет. За його словами, перед приїздом солдат готували цілий місяць. Навчали, як розуміти українських колег, як проводити навчання та досліджувати політичну ситуацію в Україні. Ми навчали своїх солдат місяць перед приїздом. Не можу говорити про інші компанії, як вони готувались та що робили. У нас були уроки, де ми вивчали ситуацію, яка склалась в Україні, щоб зрозуміти краще, чим ми можемо допомогти та чого навчити українських солдат. Американсько-українські навчання триватимуть місяць. За цей час заокеанські солдати вчитимуть українських, як правильно маскуватись, укриватись від вогню та поводитись з американською зброєю. Таким був цей день. Очима наших журналістів. Залишайтесь з нами і не пропустіть головного. По завершенні новин програмі «В об'єктиві» з Андрієм Скопом говоримо про старі архіви. Я ж з вами прощаюсь, до зустрічі і тримаємось.
У середу синоптики прогнозують малохмарну погоду без істотних опадів. Вранці можлива гроза. Вітер західний швидкістю 9-14 метрів за секунду. Нічна температура становитиме 13-15 градусів тепла. День атмосфера прогріється до 28-30 градусів з позначкою плюс.